За даними української розвідки, російське військове керівництво вирішило сформувати штурмові підрозділи із засуджених хворих на гепатит Б і С і відповідно відправити їх на війну проти України. Повідомляється, що відповідний наказ міністра оборони держави-агресора Російської Федерації Андрія Білоусова датується номер 610 від 10 жовтня 2024 року, виключає гепатит С із переліку хвороб, наявність яких не дозволяє проходити військову службу. Для комплектування підрозділів із хворих на гепатит засуджених затвердили спеціальний порядок організації та прийому в російську окупаційну армію. Інфікованих гепатитом у документі маркують як контингент С. За даними ГУР, перед відправкою на фронт хворим ув'язненим у колоніях формально повинні колоти вакцину від гепатиту Б і проводити курс противірусної терапії гепатиту С. За оцінками російських вождів, їхнє нове мобілізаційне рішення дозволить залучити до м'ясних штурмів на війні в Україні тисячі зеків. Наприклад, у тюрмах та ізоляторах на території так званого Центрального військового округу Збройних сил Російської Федерації близько 10 тисяч гепатитників. Це добровільне бажання, воювати із них виявили близько 15%. Перші 4 штурмові роти та 2 роти резерву із хворих зеків росіяни формують у складі 1435 та 1437 мотострілецьких полків. Це 27-ї, 15-ї мотострілецької бригад відповідно. Названі на честь гепатитів новостворені російські штурмові роти Б та С планують розміщувати на тимчасово окупованих територіях Луганської і Донецької областей. Зрештою, саме там, де росіяни зараз найбільше і намагаються просуватися вперед. Тим часом номінований на пост комісара Європейського Союзу з питань оборони Андріус Кубілюс вважає, що Європа повинна бути готовою до будь-якої військової агресії і, відповідно, він планує зайнятися цією підготовкою, коли приступить до виконання обов'язків. Каже, моя посадова інструкція, як майбутнього єврокомісара, починається зі слів. Європа має бути готовою до найбільш екстремального військового розвитку. Це означає, що Європа має бути готовою до будь-якої військової агресії. Номінант акцентував, що Росія, яка розпочала неспровоковану загарбницьку війну проти України, спрямовує власну економіку на військові рейки. Ця обставина потребує консолідації зусиль та політичної ініціативи від насамперед європейської спільноти. За словами майбутнього єврокомісара, це вимагає чіткої оцінки, які ресурси наявні у Європейського Союзу для захисту. На його думку, наразі Європі потрібно робити більше кроків задля збільшення оборонного виробництва. Каже, ми зробили певні кроки, збільшили оборонне виробництво, але нам потрібно робити більше, оскільки подібні проблеми існують і в інших секторах оборонної промисловості. Саме тому моя відповідальність та мій портфель будуть значною мірою пов'язані із вирішенням саме цих проблем. Також, відповідаючи на питання, чи вважає він війну як неминучу загрозу у майбутньому, Кубілюс зауважив, що головною складовою його мандата на посаді єврокомісара буде консолідація зусиль країн-членів Європейського Союзу для того, щоб відвернути таку загрозу. Раніше він закликав країни Європейського Союзу накопичити хоча б мінімальний рівень боєприпасів та інших запасів. Чого зроблено не було. Ну і він також висловив думку, що Європейський Союз повинен нарощувати свій військовий потенціал для можливої конфронтації з росіянами у майбутньому. Тобто зараз закликає до цього готуватися. А оскільки Росія і Північна Корея зближаються і вже обмінюються своїми військовими, наразі в односторонньому порядку Кім Чен Ін присилає своїх військових, то потенційно це протистояння може бути не лише з Росією, але і з КНДР. Тому що їхня співпраця загрожує не тільки Європі, але й іншим країнам. Тим часом CNN пише, що Сполучені Штати прагнуть скористатися впливом Китаю на Північну Корею, аби остання повернула війська, відправлені на Росію, для подальшої участі у війні проти України. За словами анонімного американського посадовця, з яким вдалося поспілкуватися з журналістом CNN, Сполучені Штати закликали Китай, який підтримує зв'язки і відносини з Пхеньяном, втрутитися і натиснути на КНДР, аби вона забрала назад свої війська. Крім того, радник Сполучених Штатів
радник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Джейк Саліван доручив організувати зусилля, аби інші країни також звернулися до Пекіна стосовно, як він каже, нашого занепокоєння з приводу відправки КНДР військ до Росії і наслідків цього. Водночас співрозмовники CNN, як пишуть журналісти, не налаштовані оптимістично щодо того, що Китай стане на заваді планам Північної Кореї, зокрема тому, що підтримує російський військово-промисловий потенціал. Нагадаємо собі, що за останніми оцінками США і Південної Кореї, Північна Корея відправила близько 10 тисяч військових на Росію для навчань та відповідної участі у бойових діях проти нашої країни.